Дату встановлено. Розраховую координати місця. Вмикаю квантовий прискорювач. Подорож у сьогодні. Мандруй по історії щодня. Так, сьогодні говоримо з вами про те, що відбулося 10 грудня, і в мене вже є, до речі, претензії. Знаєш, чому, Вань? До чого, от кажуть, Андрій? Я не знаю, хто так каже, що існують три речі, на які можна дивитися безкінечно. На воду, на вогонь і на футбол. Адже 10 грудня – це день футболу. Але так, на футбол я можу дивитися не більше, ніж 10 хвилин, і далі мені стає нудно, і тому я не знаю, що це за порівняння таке, і де воно взялося. Ти взагалі знаєш, що в 2019 році... Ти взагалі знаєш, що таке футбол? Ти знаєш, що от нещодавно збірна України зіграла свій останній матч якби в цьому сезоні, в цьому році. І це вперше в історії українського футболу, коли вони провели біля 10 зустрічей, якщо не помиляюсь, 10 матчів, і ні одного матчу не програли. Ну, три в нічі, а то все перемога. Слава Богу, але те, що я це не бачив, мені, в принципі, не дало нічого поганого. У світі футбол грають понад 120 мільйонів професійних футболістів і незліченна армія любителів. За кількістю гравців і глядачів у більшості країн футбол – гра номер один. Навіть в тих країнах, де він є найпоширенішим видом спорту – США, Австралія, Індія та Китай. А взагалі, на який вид спорту ти міг би дивитися? Хоч мені декілька подобається годин. Стрибки в воду, мені подобається теніс, цей стрибки великий. Стрибки в воду? Так. Цікаво. Взагалі, мені... Наскільки вони синхронно в воду. Так, мені подобаються зимові види спорту, там, де на лижах швидко їздять. А я не люблю, коли ти дивишся, вони десь там півдня в цьому біатлоні. Ну, от подобається мені. Мені подобається ще... Ну, волейбол я ніколи не дивився змагання з волейболу. Я так зрозумію, тобі подобається але спорт, але він грати. Більш такий... ну, стабільний, не такий імпресивний, як в футболі, все бігають, все люблю, щось. Я не люблю більш... травматичні види спорту. От мене дуже сильно дратує, як можна, от, наприклад, беруть наш табір, до прикладу, так. Всі там умирають за цим футболом, який він крутий, а потім ниють, як їм важко. Потім когось коліно побите. Вони ж футбол гуляли, вони ж футбол, ну і що, вони інваліди тепер, ну, значить, не гуляйте. Ну, типу, от, не знаю, в мене... Я зрозумів твоє відношення до футболу, зато тепер знаю, що тобі подобаються стрибки в воду. Це для мене нонсенс. Не гірше від цього мені жити, тому можемо йти далі. І це нормально, в кожного є свої різновиди, чим захоплюється, і це нормально. І так, у 1901 році, 10 грудня, в Стокгольмі відбулося перше вручення Нобелівської премії. Був в Стокгольмі? Та де там? Андрій, поїдь. Полети. Чесно, Бань, тим паче, що з України це дуже дешево. І Стокгольм дуже гарний. Там, як на мене, ну, я не був в усіх країнах, але, як на мене, там найкраще метро в світі. Метро? Так. Там настільки тихо, якщо зараз ми з собою тако не будемо говорити, і музика не буде грати. Можливо, через те, що там хоча б можна розібратися, а не, як знаєш, кажуть, в Парижі не взагалі неможливо... Зрозуміти, ну, в Парижі також був, їде. Так, там трішки важче, але в Стокгольмі там кожна станція, вона дизайнерськи круто оформлена. Це просто класно. І так, ідемо далі. Першими лауреатами стали фізик Вільгельм Кондрат Ренген, Німеччина, хімік Якоб Хендрік Ван Гоф, Голландія, мікробіолог Еміль Адольф Берлінг, це Німеччина, письменник Франсуа Арман Сюлі, Пардюм, Франція, а Нобелівську премію миру отримали відразу два лауреати – швейцарець Анрі Жан Дюнан та француз Фредерік Пассі. От отримуєш колись ти Нобелівську премію, буду читати про тебе. Mm-hmm. При житті. Давай хоча б Стокгольм спочатку з'їж. Давай. У 1948 році Генеральна асамблея ООН прийняла загальну декларацію прав людини. І... Відтоді, 10 грудня, відзначається як День прав людини. Саме тому про це ми сьогодні будемо говорити, але про це згодом. А поки що продовжимо, що у 1999-му Панамський канал перейшов під юрисдикцію Панами. Раніше юрисдикцію над ним здійснювали Сполучені Штати Америки. Ось так, Панамський канал, де проходять великі судна з товаром. Ну а ще, я не знаю, чи це відбулося 9 грудня чи 10 грудня, але от
після опівночі оголосили новий також, нова зустріч була, так, якщо ти дивився за новинами, нашого президента з Путіним, Меркель та Макрона, і далі вирішують питання того, що буде в Україні, війна, мир, перемир'я і так далі. Ну, ніби, до речі, договорилися, що до Нового року мають обміняти всіх на всіх полонених. Слава Богу. Такі от новини, друзі, в політиці, в світі, коли вчора вся Україна і всі інші країни дивилися, що ж відбудеться. Друзі, подій дійсно багато, і давайте дивитися, щоб життя змінилося не лише, знаєте, так, фізично і матеріально, але давайте змінюватись кожен день і духовно.